Ото Форбс могла послухати, побачити, подивитись на те, як думають люди, які приймають рішення в країні, в бізнесі, в компаніях, чогось навчились, чогось дізнались і змогли поставити запитання цим героям Форбс, героям журналу, сайту, героям нашого бізнес-життя, героям нашого державного життя. Тож, це відкритий формат, він відкритий для вас. І, будь ласка, save the date. Кожної середи ми спілкуємось з цікавими людьми, ставимо запитання абсолютно прості, абсолютно прямі, для того, щоб краще розуміти, куди рухається Україна, куди рухається світ. Ми дякуємо за підтримку і за довіру нашого партнера, компанію YouCloud, яка підтримує цей перший сезон бізнес-брекфестів. І сьогодні в стрімі беруть участь, окрім мене, Володимира Федоріна, редактора-засновника Forbes Ukraine, Ігор Орел, редактор Forbes, Ольга Чайка, репортерка Forbes, звісно, Олексій Чернишов, голова правління «Нафтогаз України», і ви, наші глядачі, слухачі. Тож, слухайте уважно, ставте запитання в чаті. І дуже коротко хотів би охарактеризувати сьогоднішню драму, сьогоднішню інтригу. Олексій Чернишов – це один з нових лідерів українського державного управління. Він вийшов з бізнесу. В 19-му році, можна сказати, пішов на держслужбу. Перед тим, як в листопаді минулого року очолити «Нафтогаз», Олексій працював міністром розвитку громад. І зараз в нього доволі цікавий, складний виклик. Компанія переживає, як і вся українська економіка, не найпростіші часи, і насправді від того, куди нове керівництво компанії поведе, доволі багато залежить і в тому, що стосується відновлення української економіки після нашої перемоги. Тож, я прошу підключити Олексія. І Олексій, вітаю. Доброго ранку. Хочу звернути увагу глядачів на те, що у вас таке дуже модне худі. Там написано «Strong Ukraine». І літера О – це лого «Нафтогазу», правильно? Так, абсолютно. Це наш логотип. І я вважаю, що це словосполучення на сьогодні відображає ту ситуацію, де ми знаходимося, де ми прагнемо бути. Ну, насправді, це така абсолютно випадкова, але, я думаю, можливо, це суттєва рифма до мого першого запитання, для того, щоб розігнатись. Сьогодні дуже просив би бути лаконічним, тому що питань багато і від редакції, і від нашої аудиторії. Перше питання до вас, як до лідера, як до людини, що приймає рішення. У чому ваша особиста лідерська сила у вас, як у Олексія Чернишова, у людини з вашою біографією, з вашим CV? Топ-3 ваших сильних, скажімо так, риси. Я вважаю, що... Дякую, по-перше, за запрошення. Дякую за перше запитання. Насправді, воно дуже важливо для того, щоб зрозуміти один одного. В першу чергу, я вважаю, що той досвід, який я маю особисто в приватному та бізнес-сегменті, і той досвід, який я маю в державному сегменті, є певною мірою унікальним, особливо з точки зору подій останніх років і, безумовно, військових подій воєнного стану. І це фактично цей мікс дає можливість сьогодні працювати і втілювати ті навички, той досвід, який я маю, в розвиток найбільшої компанії України.
Я вважаю, що це і є основною перевагою, основним моїм активом. А, тобто, ну, чим це вам допомагає? Тобто ви знаєте, як все побудовано і на боці держави, і на боці бізнесу, і в ситуації з такою гібридною організацією це допомагає розуміти, куди Абсолютно. рухатись. Я вважаю, що це якраз такий приклад, коли досвід державного управління, я знаю, як працює держава, як працює уряд, Кабінет міністрів, як побудована робота в регіонах, як працюють органи місцевого самоврядування, з огляду на те, що мій функціонал в уряді – це в першу чергу громади, території, їх розвиток і розвиток місцевого самоврядування, децентралізація. Також, безумовно, з точки зору урядової роботи, це і питання житлово-комунального господарства, яке є дуже важливим в взаємодії, в тому числі з енергетикою, з Нафтогазом. Безумовно, досвід бізнесу, він дуже допомагає для того, щоб перетворити Нафтогаз із такої квазі-соціальної компанії в справжній бізнес. А тоді питання, яке я не думав задавати, але оскільки ми 4 хвилини говорили про те, який ви сильний, а у чому ваша головна слабкість? Я вважаю, що, знаєте, завжди в житті сильна сторона може бути слабкою стороною. Слабкість полягає в тому, що я маю прагнути добиватися, досягати результатів з точки зору ритму бізнесу. Державне управління і державна логіка, бюрократія, вона подекуди трошки гальмує цей процес, і на це передбачається більше часу, і це не завжди успіх. Тому це і головний виклик для мене, але я вважаю, що ми його перетворимо в сильну сторону. Тобто вас бізнесмен в душі воює з бюрократом в душі, оскільки є і той, і можливо, той. Можливо, співпрацює. Давайте співпрацює. Ну, давайте. Інакше, давайте побажаємо. Інакше, така колаборація давайте. Бізнесу та держави. А, як це? Публічно-приватне партнерство. Точно. Так, тоді давайте коротко, давайте пройдемось по... Перш за все, якою ви побачили компанію, коли туди зайшли? Що для вас було несподіваним чи очікуваним? Ми всі маємо усвідомлювати, що група «Нафтогаз» – це найбільша компанія держави, це найбільший актив України, який працює практично всьому ланцюзі, який стосується вуглеводнів і розвідка, видобуток, переробка, транзит, транспортування, зберігання, продаж. Всі процеси, які існують в цьому сегменті, всі покриває Нафтогаз. Безумовно, компанія є критичною для існування, я б навіть сказав, державного сегменту управління цими активами. Компанія є найбільшим платником податків в Україні, тому її стабільність є критичною для роботи держави. Також це забезпечення енергетичної безпеки, енергетичної незалежності. Мій прихід в Нафтогаз – це практично початок листопада, це фактично початок опалювального сезону, який для мене не був новою темою. Я очолював штаб з підготовки до опалювального сезону в попередні роки і в цьому році, і ми готувалися досить активно до нього. Безумовно, основний виклик цій компанії на початку – це підготовка і проходження зими. І я з гордістю і впевнено маю повідомити, в перший день весни, сьогодні 1 березня, така символічна дата, що Україна і Нафтогаз має відповідні запаси природнього газу і гарантує проходження цього опалювального сезону з достатнім об'ємом газу, а також ми вже готуємось до наступного. Це такий основний челендж, який був на початку, і я радий, що ми з ним впоралися.
Олексію, а я просто якраз хотів би підхопити подачу, яку ви зараз надіслали мені. Ну, був період, коли ми боялись не тільки блекаута, тобто не тільки того, що наша електроенергетика не впорається з ракетними ударами, але й був період, коли росіяни наносили удари по газовій інфраструктурі. Тож можете зараз сказати, як газова інфраструктура пройшла цю зиму? Тобто, наскільки ці враження були суттєвими, як відновлювалися? Так, абсолютно. Росіяни використовують енергію в будь-яких її формах як зброю. Це відбувалось давно. Це такий важель впливу на країни Європи та інші, в першу чергу на Україну. Ми розуміємо, що вони на меті мали позбавити українців енергетичної безпеки, тому атаки були спрямовані на енергетичний сектор. Ми це з вами побачили в першу чергу в сегменті електроенергії, електрогенерації і дистрибуції, але атаки на газовидобний, нафтовидобний блок переробний, вони були, вони продовжуються, і, на жаль, є великий ризик того, що вони будуть продовжуватися. Тому завжди сьогодні, коли я буду говорити про наші прогнози, я завжди буду робити таку зноску, нагадуючи, що це планування воно побудовано на певних наших гіпотезах, позитивних гіпотезах, в першу чергу, але в нас є і інші сценарії. Тому ми мали такі атаки, вона була не одна, це було декілька атак в різний період часу. Ми втратили декілька об'єктів, це і переробка, ми втратили об'єкти зберігання, також в Харківській області були великі пожежі. Загалом наші матеріальні втрати сягають мільярда доларів Нафтогазу, які пов'язані з російською агресією. Але безумовно важливішим є те, що в нас є і людські жертви, і ми втратили наших співробітників. Це найбільш важко. Але ми продовжуємо боротьбу, ми продовжуємо видобуток, ми продовжуємо його розвиток, в тому числі в тих регіонах, які на сьогоднішній день є з військової логіки чутливими, так би я сказав. Оскільки нас переважно слухають люди, що цікавляться бізнес-питаннями, бізнес-баченням, то я б хотів вас запитати, як би ви коротко охарактеризували корпоративну культуру Нафтогазу? Топ, можливо, топ-три риси, з якими ви зіткнулись і які вам допомагають або заважають робити свою справу? Дякую, цікаве питання. Радий на нього відповісти. В першу чергу, Нафтогаз є великою розвинутою компанією, яка досить активно займалася питаннями корпоративної реформи багато років і багато чого досягла в цьому відношенні. Тому я маю характеризувати корпоративну культуру як розвинуту, яка випереджає певною мірою багато державних компаній в цьому відношенні, тому що багато було зроблено, багато інвестовано в це питання. Але це не означає, що ми маємо зупинятися на цьому. Сьогодні мій слоган в корпоративній культурі, він побудований на наступному. Кожен співробітник Нафтогазу сьогодні має вирішити, де він має служити державі. Або він це робить на лінії фронту, в лавах ЗСУ і Збройних сил і інших формувань, або він це робить на роботі, віддаючи себе захисту держави, працюючи фактично на енергетичному фронті. Ця корпоративна культура, я впевнений, що поділяється співробітниками. Деякі співробітники десь не сприйняли таку логіку, з деякими попрощалися. Але більшість продовжують роботу. Я дуже вдячний їм за підтримку, особливо нашим працівникам, які сьогодні знаходяться в тих регіонах, де продовжується видобуток, незважаючи на всі ризики,
і загрози, які насправді існують, це не просто якісь слова. Тому корпоративна культура, її результат – це віддача компанії в такий складний, тяжкий момент викликів для країни. І я пишаю, що «Нафтогаз», він реагує саме таким чином. А скажіть, будь ласка, була, ну, є інформація, це вона відкрита, в «Нафтогазі» працювало до війни 54 тисяч людей. Яка кількість мобілізована у вас? У нас до 2000 людей знаходяться на сьогодні в лавах ЗСУ. А ви використовуєте механізми бронювання, які зараз, оскільки ви є критичною інфраструктурою? Безумовно, ми використовуємо ці механізми, це працює, в цьому є певні безумовно складнощі, але ця система абсолютно працює, ми маємо бронювати, резервувати наших критичних співробітників, які, ще раз я підкреслюю, боронять суверенітет держави, захищають Україну на лінії енергетичного фронту. Сьогодні робота в секторі видобування на Сході, вона також небезпечна, вона також є, на мій погляд, героїчною. А ви встановили собі зарплату 40 тисяч гривень на місяць, доки не переможемо. Там зрозуміло, що це така антикризовий хід, можна сказати, сигнал і уряду, і іншим топ-менеджерам державних компаній, і всередину компанії. Але ж зрозуміло, що це, скажімо так, не є нормою. Як ви бачите компенсаційний пакет керівника такого бізнесу в нормальних умовах? По-перше, я собі не встановлював заробітну плату. Я таку ремарку зроблю. Вона встановлена Кабінетом міністрів для керівника «Нафтогазу». Це питання номер один. Друге, ця заробітна платня фактично відображає той стан речей, які у нас зараз існують. І я вважаю, що це цілком логічно, що Кабінет міністрів зробив таким чином. Те, що стосується можливого мотиваційного пакету для керівників державних підприємств, то це питання, ну, досить давно вже цілком вирішено. Є логіка контрактів з керівниками SOE, Talent Enterprises, де є обмежений об'єм преміювання, про який ми всі знаємо і впевнені, що будемо про це говорити сьогодні, і де є логіка заробітних плат. Але це питання буде вирішуватися наглядовою радою. Я вважаю, що сьогодні говорити про якісь додаткові речі, про заробітну плату, це передчасно. Наше завдання сьогодні – перемогти на енергетичному фронті, тому я сьогодні сконцентрований на питанні завершення зими і збільшення видобутку газу і стабільності цієї індустрії. Тож я правильно розумію, що ви зараз отримуєте кожного місяця 40 тисяч гривень як зарплатню? Так, я маю повідомити, що я стабільно отримаю названу вами суму як заробітну платню голови правління НАК «Нафтогаз України». Ну, просто ми ж розуміємо, що це доволі мало. Вас, оскільки у вас є бізнес минуле, у вас, напевно, є запаси. Але не кожен керівник може цим похвалитись, тож не бачите в цьому. Так і є. Я не кажу, що це нормально, Володимир. І я впевнений, що питання заробітної плати буде вирішено в якийсь момент наглядовою радою. Але сьогодні наша задача, наше завдання вижити, вистояти, перемогти ворога, пройти цей період. Тому я вважаю, що це спекуляції на цю тему передчасні. Так, це моя позиція на сьогодні. Я впевнений, що буде перегляд цього параметру, але я пропоную не форсувати цю тему. Ну і останнє, що я хотів би спитати в цій частині щодо корпоративної культури. Ну, всі мають свою думку щодо преміювання ваших попередників за перемогу над «Газпромом». Хтось каже, що, ну,
преміювати себе за виконання своїх обов'язків, це якось дуже дивно виглядає. Хтось каже, ну, це теж, тож наглядова рада затвердила такі умови. Ваш погляд не з юридичної, а з такої з бізнес-сторони, як людини з бізнес-досвідом, з розумінням того, як дійсно мотивуються люди в приватному бізнесі. Ви знаєте, я то трошки збоку відповів на це питання. Я робив таке дослідження для себе, як сприймається група «Нафтогаз» пересічними громадянами. Ну, окрім питання постачання газу, його стабільності, а також транспарентності розрахунків і нарахувань, певна категорія опитуваних чомусь згадує питання премій. І ця конотація «Нафтогаз плюс премії», вона вже якось увійшла в наше життя. Так, вона увійшла, я просто дуже попросив би, дуже стисло, тому що в нас велика кількість питань, у тому числі про бізнес. Тож просто, як ви двома, трьома реченнями, ваше ставлення як бізнесмена, як керівника «Нафтогазу», до того, що ми з вами вже не можемо змінити. Добре. Ну, все ж таки, Володимир, важливе питання, воно суспільне таке резонансне, тому ми маємо його розкрити трошки. Я поважаю час, але давайте все ж таки розкриємо, тому що тут є люди, є історія, і є, ви його поставили, маємо на нього відповісти. Отже, бізнес з точки зору. Транзакція і досягнення з точки зору арбітража з «Газпромом» було фантастичним досягненням, дуже сміливим, амбітним. І я вважаю, що це аутстендінг. Подія, яка відбулася взагалі в історії України. До цього ніколи про це ніхто не робив, не думав і не досягав. Перше, це насправді великий крок вперед. То, що це було досягнуто. Це моє особисте ставлення до цього, яке безумовно потребує особливого ставлення до можливої мотивації чи винагороди. Це моє особисте ставлення, про яке ви питаєте. Друге питання. Чи було прийнято рішення відповідно до якихось обмежень? Наглядова рада прийняла рішення щодо відповідного премії, бонусу для керівництва. Це було зроблено в межах їх компетенції. Але, на жаль, не врахована така ковенанта, такі обмеження, які стосуються максимального розміру премій для підприємств, для державних підприємств, які ми знаємо обмежені, якщо не помиляюсь, 36 заробітними платами. Це не було зроблено. Тому в цьому є певна юридична колізія. Чи це обмеження мало тоді якусь політичну складову? Чи воно було введено для досягнення якихось інших речей на той момент? Я не можу коментувати, я не знаю. Але ми розуміємо, що Олексію, політичний контекст тут також є. Олексію, я хочу повернути вас до вашої бізнес-душі, до вашого досвіду в приватному бізнесі. Ось уявимо, що ви є власником компанії, і CEO цієї компанії, виконуючи свої обов'язки, перемагає там в якомусь складному спорі з контрагентом чи з партнером. Чи як власник ви затвердили би такий великий пакет мотиваційний, скажімо так? Тому що мені, якщо чесно, я переглядав багато випадків з приватного бізнесу, мені невідомі паралелі, у тому числі в тих випадках, коли хтось перемагав «Газпром» в арбітражі. Володимир, я вам прямо відповім, якщо б я був власником цієї ситуації, я б цього не робив. Добре, йдемо далі. В мене є своя логіка, я можу її пояснити, але таке рішення було прийнято, воно було прийнято наглядовою радою. Ми маємо поважати логіку корпоративного управління, яка увійшла в той момент в конфлікт з державною регуляцією. І це не перший момент, який ми бачили. І впевнений, побачимо, тому що країна еволюціонує, і такі ситуації можуть виникати. Але якщо ви питаєте з бізнес точки зору, я вважаю, що я б на це не пішов.
Добре, дякую. Це означає, що це такий комітмент на майбутнє. Давайте трохи, буквально в нас є 6-7 хвилин, поговоримо про те, як що собою зараз представляє Нафтогаз як компанія, як бізнес. Ось чому компанія зараз в такій ситуації, коли вона по факту в дефолті, коли величезні збитки за минулий рік. До речі, у вас вже є результати минулого року? Є якісь попередні з точки зору фінансових показників? Так, у нас є попередні результати. У нас будуть задекларовані певні збитки, якщо я не помиляюсь, в межах 40 мільярдів гривень. І я можу відповісти на ваше питання, яке трошки категорично сформульовано. Перше, я не вважаю не особисто, не юридично, що Нафтогаз знаходиться в дефолті. Це не так. Нафтогаз не в дефолті. Нафтогаз дефолтед. Тобто знаходиться в дефолті по відношенню до євробондів, до певних своїх зобов'язань, які зараз активно реструктуризує, пропонуючи бондхолдерам досить цікаві умови щодо реструктуризації, і вони мають відповідну мотивацію додатково для того, щоб йти на цю мотивацію, на цю реструктуризацію, тобто додаткові платежі. І ми досягнемо цього, в цьому не буде проблем. Я не бачу в цьому проблем. Тепер з точки зору збитковості Нафтогазу. Ми маємо, якщо простими речами сформулювати, Нафтогаз постачає фактично основний об'єм газу різним категоріям споживачів: населенню, підприємствам теплокомуненерго, бюджетникам, бізнесу, іншим індустріям і іншим підприємствам. Ми всі знаємо, що по більшості цих категорій діють спеціальні умови постачання, які встановлені урядом України. Це називається ПСО, постачання спеціальним обов'язком, чи Public Special Obligation, яким фактично ціна регулюється. Як це працює? Нафтогаз постачає газ по ціні X, і різницю в ціні має компенсувати уряд в якийсь момент. Ці борги безумовно накопичуються. Компенсації з боку уряду роками не існує, вона досить складна. Я в своєму обліку маю відносити цей receivable, умовно кажучи, цю дебіторську заборгованість і присвоювати її в якусь облікову резервацію, тобто ставити резерви. Нарахування цих резервів призводить до певних показників в P&L. Фактично ми маємо ці збитки. Тому що ця заборгованість поки є, ну ви знаєте, такою не 100%-ою, я би так сказав. І моє завдання як керівника Нафтогазу перетворити цю дебіторську заборгованість в реальні гроші для того, щоб Нафтогаз міг розвиватися, міг забезпечувати енергетичну безпеку країни, міг забезпечувати українців газом, теплом і іншими сервісами. А питання дебіторська, ви кажете про дебіторку виключно з боку держави чи про загальну дебіторку? Я зараз акцентував на ситуацію з державою. Є і інші дебітори, з якими ми працюємо. У нас є логіка, ми зараз підсилюємо суттєво цей напрям. Ми робимо певні реструктуризації для того, щоб перетворити мертву дебіторку в працюючий актив. Але державна частина, вона визначна. Тому що логіка роботи держави з Нафтогазом, використовуючи фактично робочий капітал Нафтогазу для задоволення потреб споживачів, це можливо якийсь обмежений період часу, тобто Нафтогаз не може це робити постійно, і цей момент вже закінчився. Тобто в цьому році ми не зможемо так продовжувати. Який у вас обсяг дебіторки, яка частина припадає на державу зараз, станом на 1 січня, наприклад? Я вам скажу, що сьогодні наші розрахунки по дебіторці в першу чергу по державному напряму вони складаються з трьох складових. Перше,
Це сума різниці в тарифах. Вона складає 36 мільярдів гривень. Далі, це заборгованості по напряму облгазів, облзбутів, це 76 мільярдів гривень. І зобов'язання по ПСО за 22 та 23 рік, якщо я не помиляюсь, це 158 мільярдів гривень. Тобто ви бачите, що сукупно ми ну так наближаємось до суми 300 мільярдів гривень, що є ну, такою значною частиною державного бюджету України, якщо відверто. Ну, майже 200 мільярдів. Майже 200 мільярдів гривень – це борг держави перед своєю компанією виходить з ваших розробок. Виходить, що так. Тобто компанія бере на себе зобов'язання по постачанню, то постачанню природного газу, який частково вона імпортує, купуючи його за, ну, ми розуміємо, за європейськими цінами. І продає по ціні, можливо, 20%, можливо, 30%, а подекуди 10% від ціни. Безумовно, це неможливо. Цю різницю має хтось колись скомпенсувати. Тому я чудово усвідомлюю цю логіку, цю формулу. І моє таке стратегічне завдання – вирішити цей, ви знаєте, bottleneck, якщо можу так сказати, в цьому році. І ми це плануємо зробити. Тобто і, можливо, в цьому і є моя сильна сторона, про яку ви питали. 5 мільярдів доларів ви маєте якимось чином вибити з власника, тобто з акціонера, тобто з держави. Як би то не звучало дивно, але це є боргом, і поступово ми маємо рухатися для того, щоб це зробити. Ну, я перепрошую за, можливо, за цинізм, але мені все це нагадує одну мініатюру ще радянських часів, де був такий вислів: так, наш колгосп мільйонер, він винен державі мільйон доларів, мільйон рублів, там колись так було. Ну, складно. Це класний анекдот, і насправді у нас ситуація навпаки. І компанія рухається, збільшує видобуток, і я впевнений, що ми знайдемо формулу таким чином, щоб і підтримувати державу. Я хотів би нагадати, що Нафтогаз – основний платник податків сьогодні в державі, і підтримувати державу, а також співпрацювати по компенсації. Ви спитаєте, який вихід з цієї ситуації стратегічний. Зрозуміло, що держава накопичує борги, які чисто економічно, і ми арифметику розуміємо, не зможе погасити найближчим часом в повному обсязі. Безумовно, вихідом цієї ситуації є поступовий, але досить швидкий перехід на ринковий рейки. Вся нафтогазова індустрія, вся енергетична індустрія 30 років живе в системі постійних взаємозаліків, постійного коригування тарифів, постійних нерозрахунків і постійного вирішення поточних проблем з року на рік, а також постійного популізму в цьому відношенні, який пов'язаний з різними політичними процесами. Єдине, що може вирішити цю ситуацію, це ринок енергетичних ресурсів. Іншого шляху немає. Безумовно, під час війни ми обмежені в цьому питанні і не можемо покласти цей тягар на українців і на український бізнес. Але після завершення я впевнений, що це єдиний шлях, який є, який має пройти країна, яка є фактично transition economy, і ми цей процес трошки затягнули, я вам так відверто хочу сказати, трошки затягнули. Lost in transition. Lost in transition є такий вислів. Я хотів би надати слово своїм колегам, Ігор Орел та Ольга Чайка, вони, я знаю, вже з нами на лінії. Ольго, Ігорю, вітаю. Тож вам слово. Вітаю, Олексію. Наше запитання. Нафтогаз всередині січня взяв в управління Дніпрогаз і Харківгаз. Розкажіть, будь ласка, як відбувся перехід цих компаній? Чи можна їх це назвати успішним? З якими проблемами зіткнулись? І що показав перший аналіз цих компаній?
Так, доброго ранку, Ольга. Дякую за ваше запитання. Насправді, сьогодні Нафтогаз опікується безпекою постачання, транспарентністю постачання, розподілу газу в регіонах. Тому питання інтеграції облгазів для нас є пріоритетним для того, щоб забезпечити стабільність постачання для українських громадян, для українських споживачів. Ви праві, по тих двох активах вже відбувся цей процес інтеграції. Він відбувся досить штатно. В цілому процес відбувся прогнозовано. Підприємства продовжують свою роботу, газ розподіляється та постачається. Це не є фінішем цієї історії. Ми будемо продовжувати інтеграцію інших облгазів для того, щоб зробити цю індустрію стабільною, прогнозованою і зменшити ті втрати, а можливо і не тільки втрати, які в нас роками кудись зникали в системі облгазів. Облгази заборгували оператору ГТС майже 17 мільярдів гривень. Передача мереж Нафтогазу може призвести до фактичного списання цих боргів. Як ви бачите розв'язання цієї проблеми? Так, насправді така ситуація існує. Ми її маємо визнати. Безумовно, газорозподільчі мережі України не будуть на себе брати чи забирати приватні борги. Це питання має вирішитися в рамках тих законодавчих ініціатив і законів, які зараз фактично розроблені. І в цьому відношенні я в попередньому коментарі Володимиру казав, що другий блок наших взаєморозрахунків з державою, він стосується якраз облгазів. Тобто є певні взаєморозрахунки, які мають відбутися і фактично зробити списання цієї заборгованості. Але розрахунки мають відбутися. В цьому є роль відповідно верифікації цих боргів. Вони мають бути верифіковані транспарентно. В цьому є роль НКРЕКП, співпраці з цими облгазами. Тому ніякі борги ГРБУ на себе забирати не буде. Це відповідь номер один. Друге питання – врегулювання буде відбуватися в межах тих нормативних актів, які зараз прийняті і передбачають відповідні компенсації. Дякую вам. Дякую вам за дуже таке фахове запитання. Добрий день, Олексій. Добрий Ви день. сказали про те, що поступово буде інтегрувати решту облгазів. Хто наступний, хто на черзі після Дніпрогазу і Харківгазу? Ви знаєте, я не можу зараз вам сказати, який саме наступний. Наступні всі облгази відповідної групи ми плануємо інтегрувати загалом 26 облгазів. І ще раз хочу підкреслити, що мета цього процесу – це в першу чергу стабільність постачання, прогнозованість постачання, транспарентність постачання. І це безумовна енергетична безпека на рівні регіонів, на рівні розподілу. Я розумію, що в якийсь момент ви поставите виключно бізнесове питання, чи призводить це до монополії, і чи гарно потрапити в цю ситуацію. Я безумовно його розумію. Також хочу сказати, що монополія – це ніколи не плюс для розвитку економіки, тому що тільки конкуренція має її розвивати, і приватний бізнес. Але протягом війни, агресії і викликів, які зараз є, ми маємо взяти під контроль стабільність постачання і контролю ресурсів. Як я вже сказав, газ та нафта – це зброя. Сьогодні втрати газу та нафти є тим, що ми не можемо допустити для себе. Це фактично, як ми втрачаємо зброю сьогодні. Тому маємо забезпечити транспарентність та контроль всього процесу від видобутку до постачання. В мирні часи, безумовно, певні активи групи «Нафтогаз» можуть бути предметом майбутнього партнерства, майбутньої приватизації, майбутньої інвестиційної взаємодії. Ми це цілком усвідомлюємо. Але зараз ми маємо взяти цей сегмент під тотальний
логічний контроль, який призводить до стабільності постачання газу. Я просив би, щоб ми з вами так це розуміли. Я спеціально випередив це питання, тому що усвідомлюю, що ви в якийсь момент його поставите мені. Тобто правильно я зрозумів, що розглядається варіант приватизації обленерго там після війни? Ми поки про облгази кажемо, про обленерго. Облгази. Тут ми трошки вперед забігаємо, але я не виключаю, що це буде відбуватися. Це цілком логічно. Ми, давайте так, говорячи мовою Форбса, Ukraine is an equity shortage market. В Україні не вистачає капіталу, його не вистачає, не вистачало до війни, його не вистачало до 2014 року, його не вистачає зараз ще більше. Тому наше завдання якраз мотивувати приватний бізнес і приватний капітал, створювати такі цікаві об'єкти для інвестування, і безумовно енергетичні об'єкти є одними з тими, які в таких країнах, як Україна, я перепрошую, так формулюю, в цей період будуть цікавими для розвитку. Угу. Але ми не будемо ризикувати зараз енергетичною безпекою, ми не будемо ризикувати втратами, ми не будемо дивитись спокійно на ситуацію, коли держава втрачає через систему облгазів певний об'єм газу, який невідомо куди дівається. Цього ми не допустимо. Угу. А от перший аудит облгазів оцих двох показав вже якісь такі факти того, що ці дії відбувались? Ну, поки завчасно про це говорити. Він ще один бізнес. Ще один бізнес, який ви розвиваєте, це мережа заправок, колишня мережа Глузко. Вже запустили біля 60 заправок. Наскільки цей бізнес є прибутковим і які подальші плани розвитку? Це традиційний бізнес для нафтогазової індустрії. Ми безумовно бачимо розвиток АЗС в напрямі, в першу чергу, нашого підприємства «Укрнафта», яке також є частиною групи «Нафтогаз». І там є в нас дуже суттєва, я б сказав, фантастична компетенція з точки зору управління роздрібним бізнесом. І я впевнений, що ми будемо її розвивати. Те, що стосується мережі Глузко, тут є така ситуація. Досі ці об'єкти знаходяться в АРМІ, вони передані виключно оперативне управління «Нафтогазу». Це обмежує наші можливості щодо інвестування в ці об'єкти, тому що, ну, для того, щоб їх розвивати, ми маємо інвестувати, і ми хочемо це робити. Ми готові вкладати гроші в розвиток цих об'єктів і інших об'єктів. Але поки це неможливо, така є юридична колізія, тому ми їх інтегруємо в тому вигляді, в якому вони є, насправді розвиваючи бренд «UGO». Але він буде одним з тих брендів, який буде в пакеті брендів нашого роздрібного бізнесу. Зокрема, є ще й «Укрнафта», я нагадую, такі заправки і інші. Впевнений, що з'являться інші. Ну, поки ви втрачаєте гроші на цій мережі, чи вже заробляєте? Ми вже починаємо заробляти. Ми не втрачаємо. Дуже дякую, колеги. Дуже дякую, колеги. І зараз моя улюблена частина – це питання від слухачів, глядачів спільноти Forbes. Перед тим, як перейти до цього питання, я один уточнююче запитання хочу поставити. Ви сказали, що за попередніми оцінками збиток Нафтогазу за цей рік буде близько 40 мільярдів. При якому виторзі? Які сейлс у вас були минулого року? Продажі. Ну, мені так важко вам наразі дати будь-яку фігуру, тому що будь-яка цифра призведе до можливих непорозумінь. Поясню чому. Нафтогаз – це група підприємств, яка складається з декількох, з десятків бізнесів. І ми маємо розглядати ці показники по кожному підприємству.
Тому це не досить буде коректно. Безумовно, наш ревеню, він оцінюється в сотнях мільйонів, перепрошую, сотнях мільярдів гривень. В 21-му році, якщо я не помиляюсь, параметри такі. Йшлось про 100 мільярдів гривень в 21-му році. Давайте тоді питання від глядачів. Шановна спільнота, у вас ще є шанс додати своє запитання. Дякую за ті, що вже поступили. І найпопулярніше запитання. Чи буде IPO Нафтогазу або окремих компаній групи? Коли можна буде купити акції Нафтогазу? Ось ваше таке стисле бачення. Круте запитання, дуже вдячний за нього. То, що називається straight to the point. Насправді, це є моя особиста мрія. Я вважаю, що якщо ми досягнемо тієї можливості, щоб бути компанією чи стати компанією, яка може претендувати на IPO, це буде справжнє досягнення, справжній показник розвитку виробничої, корпоративної, фінансової культури підприємства, корпоративної культури. І я впевнений, що після війни ми будемо рухатися цим шляхом. Ми маємо не забувати, що це стратегічне підприємство, стратегічна група підприємств, певні частини якої завжди мають контролюватися державою. Особливо я знов повертаюсь до моєї логіки, що нафта та газ на сьогоднішній день – це зброя. Тому які саме частини? Які саме частини? Які саме? Тому що оператор ГТС добре, магістральні газопроводи, це зрозуміло, це абсолютно монопольна штука. А що в нинішньому Нафтогазі є такого, що має бути стратегічним назавжди? Ну, ви праві, основний стратегічний актив, державний актив, і це завжди всі розуміли, наші зовнішні партнери, є магістральні трубопроводи нафти та газу, а також сховища, підземні сховища газу, які, до речі, є найбільшими в Європі. У нас загальний об'єм сховищ складає 31 мільярд кубічних метрів. Це дуже висока цифра, і ми лідери в цьому відношенні, і маємо надавати таку послугу іншим зовнішнім країнам, до речі, що і плануємо робити. Тому зберігання та транспортування це виключна функція держави, і про це мови, ну, на мій погляд, не може бути ніколи. Те, що стосується видобутку, давайте почнемо з нього. Видобуток нафти та газу, цей ринок вже відкритий, тобто Нафтогаз сьогодні не є монополістом. Приватні компанії видобувають 30% газу в Україні з загального обсягу. І я був би радий, якщо ця пропорція збільшувалася. Безумовно, Нафтогаз припускає і вже зараз співпрацю з приватним бізнесом в частині видобутку, як з українським, так і з міжнародним. Будь ласка, ми готові разом збільшувати видобуток, це передбачає інвестиції з боків партнерів, ми готові це робити. Безумовно, під час війни міжнародний попит на інвестиції в Україну, він зменшив. Я просто хотів спитати, що саме є зараз таким стратегічним, що не можна приватизувати в Нафтогазі? Стратегічним я відповів. Є система оператор ГТС. Це ж не є частиною Нафтогазу, це вже окрема компанія, хоча вона ще в обліку. Погоджуюсь, це окрема компанія, але маємо розглядати це в комплексі. Ну, якщо буде IPO, точно оператор ГТС не буде входити в контур. Можливо, ви нам зможете сказати, які кроки мають бути зроблені серйозні перед тим, як дійсно можна чекати на IPO, народне IPO чи якесь лондонське IPO? Що ви маєте зробити? Чудове питання. Я вам відповім коротко, як ви любите, Володимир, але в мене не виходить все наше інтерв'ю. Коротка відповідь наступна. Щоб прийти до IPO, Нафтогаз має стати бізнесом. Виключно бізнесом. Це має бути бізнес-орієнтована компанія. На сьогоднішній день, чи в момент мого прибуття в компанію «Нафтогаз»,
ця компанія все ж таки позиціонує і бачить себе як компанія, яка має певні соціальні обов'язки, соціальні місії, політичні місії. І я впевнений, що крок з точки зору фактично обрання наглядової ради, прозорої наглядової ради міжнародної, яка сьогодні є, вона прискорить процес такого бізнес-позиціонування компанії. Також питання вирішення зв'язку Нафтогазу та держави в частині покладання обов'язків і несплати, це також не стимулює наближення до IPO. Тому що Нафтогаз має запропонувати інвесторам зрозумілий бізнес. Бізнес тут простий. Є видобуток, є зберігання, є переробка, є продаж газу, нафти, нафтопродуктів. Все зрозуміло. Якщо є ринок, то це працює чудово в Україні в майбутньому. Поки немає ринку, IPO комплексне, воно неможливо, тому що немає того бізнесу, який міг би бути забезпеченим на майбутніми доходами компанії, яка пройде цей процес. Я впевнений, що ви розумієте, про що я кажу. Я думаю, що і ми, і глядачі розуміємо. В нас в заголовку цієї розмови було сформульовано питання, чи стане колись Нафтогаз нормальним бізнесом, справжнім бізнесом. Тож ви самі зараз зачепили це питання. Ваш прогноз, коли можна, в якому році ми зможемо дати ствердну відповідь на це запитання? Володимире, коли я побачив цей заголовок, я дуже зрадів, тому що останні 4 місяці це є мій слоган в компанії. Моя мета – зробити з Нафтогазу бізнес-підприємство, на сьогодні яким володіє держава, але це має бути бізнес-підприємство, яке має заробляти для держави гроші з одного боку, з іншого боку професійно забезпечувати питання енергетичної безпеки і незалежності. Коли ми будемо досягати, в цьому році ми будемо робити і вже робимо кроки, щоб цього досягти. Ви бачите, що я прямо кажу, які є загрози, які є виклики і що треба зробити вже зараз для того, щоб розв'язати питання взаємодії Нафтогазу та держави. Вже працює, ще раз підкреслюю, незалежна наглядова рада. Це дуже гарний крок вперед. У нас є фантастичні члени наглядової ради міжнародні, які мають досвід в великих компаніях, гігантах oil and gas індустрії, всім нам відомих. Вони впевнені суттєво допоможуть в цьому питанні своїм досвідом і статусом, і ми будемо рухатися. Тому протягом року я впевнений, що ми зможемо перетворитися. І я не хотів би використовувати питання воєнного стану чи війни як якийсь екскюз в цьому відношенні. Це не так. Протягом війни можна робити реформи, і саме протягом війни Україна має робити реформи. Тому що майбутнє України залежить від якості та ефективності цих реформ. Це більш важливо. Це дуже амбітно. Питання, це навіть дуже амбітно. І я радий, Володимир, у нас амбіцію. З вами вже не так багато часу, і українці досить довго чекали для того, щоб якісь зміни в цьому відношенні відбулися. Вже більше 30 років пройшло. Погоджуюсь. Ще питання від глядачів. Дуже класно. Ярослав Огоцький. Які точки зростання та сегменти споживачів є для вас пріоритетними, ну якраз на шляху до того, щоб стати справжнім бізнесом? Там раз, два, три, там пріоритетів не можеш бути 50. Домогосподарства. Сьогодні це 12,5 мільйонів клієнтів для Нафтогазу, фактично кожна українська родина. Один. Друге, Нафтогаз має суттєво розвивати свою присутність в індустріальному сегменті, в промисловому сегменті. На жаль, в цьому сегменті у Нафтогаза дуже невелика доля ринку, і це буде і є моїм особистим пріоритетом прямо зараз. Ми будемо її збільшувати. Фактично, третій блок – це міста і теплокомуненерго, який потребує більш якісного
в якісної взаємодії і CRM, так би я сказав, в наших взаємовідносинах. Це є три точки. А CRM – це цікава концепція. Я думаю, в нас вже немає часу, щоб про це поговорити, обов'язково поговоримо пізніше. І тут тоді питання про цей роздріб, про ринок фізичних споживачів. Просто перед тим, як з вами поспілкуватись, я почув від одного з потенційних ваших конкурентів, що за часів там ваших попередників фактично було згорнуто реформу роздрібного ринку фізичних споживачів. Конкуренти туди не можуть зайти, 90% – це Нафтогаз. Чи ви будете повертатись до створення ринку, чи не на часі? Рано чи пізно ми повернемося до ринку, і як ви бачите, я повністю є адептом цієї історії. Насправді сьогодні Нафтогаз має 12,5 мільйонів приватних клієнтів, домогосподарств, тільки тому, чи переважною мірою тому, що Нафтогаз пропонує низьку ціну, яка є, ну, м'яко кажучи, не ринковою. Якщо б ситуація змінилася в якийсь момент і ціни були б абсолютно ринковими, то я не впевнений, що Нафтогаз в сьогоднішньому становищі зберіг би цю долю ринку. Тому моє завдання, маючи цю конкурентну перевагу сьогодні, перетворити цих клієнтів в постійних задоволених, комфортних клієнтів для Нафтогазу. І ми будемо робити максимум для того, щоб цього досягти. В цьому році ми вже плануємо запускати програму розвитку центрів обслуговування клієнтів. Це фізичні об'єкти, які мають з'явитися в кожному місті, для початку в кожному обласному центрі, де приватний клієнт буде якісно отримувати якісні послуги, якісне відношення професійне, а також взаємодію. Моє завдання – перетворити цих клієнтів. Я хотів би повідомити, щоб всі ми розуміли, що це і є потенційно основний актив компанії. Саме ці 12,5 мільйонів клієнтів, які мають стати sustainable. Олексію, зрозуміло. Останнє питання, дуже стисло прохання відповісти. Олександр Ляшенко. Як і чому, як, на вашу думку, зміниться культура ведення бізнесу після перемоги? Ось, як ви це бачите? Як зміниться культура бізнесу? Ведення бізнесу після перемоги. Ведення бізнесу. Цікаве питання. Я вважаю, що я вірю виключно в логіку і в закони ринку. Тому вважаю, що бізнес є фактично репрезентацією того ринку, який існує, і він його створює в режимі реального часу. Якщо в питанні, можливо, закладені логіка, як бізнес буде співпрацювати з державою, то безумовно цей аспект зміниться. Бізнес буде вимагати абсолютно іншого ставлення держави, більшої транспарентності, і це гарно. Це супер, це те, що нам потрібно. Але я впевнений, що післявоєнний період – це період дуже гарантованого, з великою мірою гарантованого розвитку, зростання. Це найкращий період для входження на ринок, для таких опортунистських інвестицій. Впевнений, що він буде більш таким сміливим. А конкуренції стане більше на українських ринках? Ну давайте так, об'єм конкуренції – це об'єм капіталу. Якщо Україна буде здатна забезпечити можливості для притоку капіталу в країну, то конкуренція буде зростати. Якщо ні, то ніякої конкуренції не буде. Конкуренція – це результат збільшення об'єму капіталу і збільшення споживання. Я радий був би, щоб конкуренція зростала, але треба провести відповідні реформи. Ми всі це знаємо. Ми всі знаємо про не тільки про corporate governance, який я сьогодні тут ототожнюю, умовно кажучи, і демонструю, а про rule of law, про реформу юстиції, судову, правоохоронну і інші гарантії інвестицій. Тому
Це, на мій погляд, найбільш важливі кроки, які держава має сьогодні робити. І це фактично зробить можливим досягнення певних і реконструкцій, і залучення капіталу. Ми це зробимо? Ми це зробимо чи ні? Як ви це бачите? Зробимо як держава чи ні? Володимир, я вам так відповім. Філософське питання з вашого боку. Я вам також філософське відповім. У нашого з вами покоління немає іншого вибору, як це зробити. Ми маємо... Зробимо. Це зробити. Немає іншого шляху. Зробимо. Дякую. Я хотів би домовитись, ми вже перебираємо трохи з часом. По-перше, хотів би попросити, ми вам надішлемо ті питання від глядачів, які ми не встигли обговорити, і я вірю, що там до кінця тижня ми отримаємо відповіді. Питання класні, питання гарні. Дякую нашим глядачам. Кожної середи ми на вас чекаємо. Олексій, я дякую вам за ваш час, за, скажімо так, відвертість, за те, що ви шукаєте прямі відповіді на прямі запитання. Тож вам слово щось сказати наостанок, перед тим, як ви підете реформувати Нафтогаз далі, перетворювати його на справжній бізнес. Дякую. Я, безумовно, дякую за таку можливість. Дуже ціную цей формат, дуже ціную ваше підприємство, я б сказав так, ту місію, яку ви несете для країни вже роками. Впевнений, що готовий працювати разом з вами, допомагати. Ще раз хотів би акцентувати нашу увагу на тому, що майбутнє України, воно фактично в руках України і українців, в здатності провести відповідні реформи, які забезпечать досягнення певних можливостей на майбутнє, і це і додатковий капітал, це і інвестиції, це і робота корпорацій в країні. Це наш пріоритет. І я радий, що це у нас співпадає. І фактично цей наратив я чую від вашого видання також постійно. Дякую, Олексію. Дякую. І гарного вам дня. Безпечного вам і також. Продуктивного. Вам також. До побачення. Дякую. До побачення. Я... Час прощатись сьогодні з вами, наші шановні глядачі і, можна сказати, співтворці. Ми з вами створюємо разом цікаві розмови з цікавими людьми. Я запрошую вас на наступний стрім. Наступного разу ми поговоримо про підприємництво, ми поговоримо про жіноче лідерство з однією з найвідоміших підприємців України Лєрою Бородіною, і багато хто знає як співзасновницю б'юті-простору G-Bar. Вона продовжує розвивати свій бізнес і доволі успішно, незважаючи на війну. Про це писав Forbes, раджу про це почитати. І якщо є цікаві запитання, можете ставити їх, надсилати заздалегідь. Це буде 8 березня, а 15 березня ми чекаємо на віце-прем'єра, міністра цифрової трансформації чи цифровізації Михайла Федорєва. Тож дуже цікаві гості, і дякую, що ви з нами і підтримуєте наш проект. Щоб, до речі, щоб не пропустити нічого, подивитись, переконайтесь, що ви підписані на наш YouTube канал, щоб отримувати повідомлення про майбутні наші серіали, програми, цікавих гостей. Дякую, безпечного вам дня і на все добре.